А скільки ви в день збираєте макулатури? Ну як коли? Я зібрав за 30 кілограмів. 30. Тут є 30 кілограмів? Тут є 30 кілограмів. І скільки коштує 1 кілограм? 80 копійок. А де здаєте? Приходять додому. Приходять з фірми. Так ви кожного дня це готовляєте? Ні. А як? Кожен день ми збираємо, у нас там не тільки один. Збираємо. А де ви збираєте цю макулатуру? У альфаторах. Дайте тут. Пишіть його. Там теж газети тут є. Я покажу. А це документи чи що це? Я знаю, що це є. І щоб була макулатура. А коли вранці встаєте і виходите на роботу? Ну, а ви можете запізнитися, що хтось інший позбирає. Слушайте, я вдень хочу, більше ніхто не хоче. З часу мене допомагати, зудовувати фаз, беремо двох. А не беремо, мені що шкода. Стане мені. А ви ще десь працюєте? Працюю. І в місяць скільки ви маєте від збору макулатури? Ну, на 300-400 гривень. А в день скільки часу витрачаєте на те, щоб... Я хочу, то хочу, не йду. Хто прийшов раз, і взяв. А найліпші дні для збирання – це коли? Любий день, коли є. А від цього згадати, що є сьогодні, може бути завтра, сьогодні, завтра. А я все це не йду. Все не йду, збираю всього. Свято є свято. Все одно ці гроші не стане. А хто вам показав, що таким чином можна заробляти, чи ви самі вирішили? Та нема що робити. Я ж на пенсії вже 15 років. Нема що робити. І желізо здаю теж, якщо є.